Наші члени товариства – це в основному, як кажуть, зрілі мужики. Зараз десятки членів нашого товариства знаходяться добровольцями і військовослужбовцями на сході нашої держави і, як кажуть, боронять кордони від агресора. І от мені не зрозуміло, навіщо пану Демінському розпалювати на нашому, скажімо так, малому Майдані, оцю таку ворожнечу, протистояння, адже для нього закінчиться це так же, як і для розпалювача Всеукраїнського Майдану. Це однозначно, тому що люди піднімуться і не дадуть просто грабувати себе. Тому я би хотів вважати дану прес-конференцію зверненням Товариства військових мисливців та рибалок Західного регіону України до Львівської обласної прокуратури, до головного управління МВС у Львівській області щодо відкриття кримінального провадження по факту захоплення, рейдерського захоплення нашого озера і службовими особами, посадовими особами Академії сухопутних військ. По тому факту тих зелених чоловічків, чому вони там зі зброєю ходять. От буквально вчора зелені чоловічки зі зброєю в тому периметрі червоному, який є на карті, ходять собі вільно як господарі. Що вони охороняють, кого вони охороняють, що вони там роблять. Ну, я думаю, це питання, як кажуть, наших правоохоронних органів.